Добрий день, друзі. Я ваша віртуальна помічниця, студентка Галя. Подивіться відеоінструкцію, як виконувати відповідь на завдання. Друзі, сподіваюся, що ви завантажили додаток OneDrive на ваші смартфони. Якщо ні, то завантажте, далі ми будемо з ним працювати. Отже, студент отримав завдання у відповідному курсі в системі дистанційного навчання університету, яка його дія. Спочатку ми на нашому хмарному диску створимо папку з ім'ям назви курсу. На нашому курсі заплановано виконання 3 завдань. Для кожного завдання я створюю окрему папку. Сюди в подальшому я буду завантажувати файли відповідей. Природно я надаю доступ своїм викладачам до папки. Далі я переходжу до системи дистанційного навчання нашого університету і уважно читаю текст завдання. Після цього на окремому аркуші чітким почерком даю відповідь на кожне питання. Далі фотографую смартфоном свою відповідь на кожне питання за принципом «одне питання – один файл». Прямо зі свого смартфону завантажую файли у відповідні папки. Для кожного файлу відповіді створюю гіперпосилання. Далі переходжу до інтерфейсу завдання і вставляю отримані гіперпосилання в текст відповіді на завдання. Натиснувши на відповідні кнопки, направляю відповідь для оцінювання викладачеві. Друзі, хочу побажати вам успіхів у проходженні курсу, ваша помічниця Галя.